Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Текст Слова Божого, який в 130-му псалмі сказано, є: «З глибини кличу я до тебе, Господи». Такий короткий текст. Але коли я тільки почав читати його, думаю, чи я кликав Господа з глибини, чи я був десь в глибині якій, знаєте, десь так, що розумієш, ти в ямі знаходишся, ти десь під водою знаходишся, десь в риби знаходишся, десь в глибині знаходишся. Мені нагадуються, знаєте, такі люди, які знаходилися в глибині, і вони кликали до Господа. Це була глибина. Ну, і це про того проповідника, біднягу такого, знаєте. Господь посилав його, а він не пішов, куди треба йти. Знаєте такого проповідника чи ні? Йона. І з глибини він покликав. Це не просто. Це дійсно, там підсилювачів не було. Нічого абсолютно, коли знаходився він в череві риби. І як він там себе почував, я не знаю. Нічого Біблія про це не говорить. Експерименти також, я думаю, що не вартує проводити на собі, тому що це є небезпечно, але це був Божий задум. Для того, щоб він остався назавжди, для тих людей, які попадають в такі обставини, десь в глибину попадають, десь там, де вже абсолютно немає ніякого, знаєте, шансу, можливості немає, і звідти є одна тільки можливість – покликати до Господа. Одна тільки можливість – покликати до Господа. Ні в поліцію не позвониш, ні до кого не звернешся. Тільки з глибини можна покликати до Господа. І він покликав. Там молитва його є так написана, знаєте. Це дійсно він виразив своє бажання. Він звернувся до того, перед яким він завинив. І Бог був милостивий до нього і дав поміч йому. Деколи з глибини кликати не важко, але чи є шанс, щоб хтось тебе почув? Я пару раз був присутній, коли колодязі копали. Це є дуже небезпечна спеціальність. Копати вручну колодязь. Я зараз копають механічним способом. Але це вручну копати колодязь. Я викопав в себе колодязь, але я копав тільки десь 4 круга, тільки посадив 4 кружка. В мене в колодязі 12 кружків по метру. Це 12 метрів, 11 метрів глибини. І коли я спускався в колодязь, там 7 метрів було, 7 кругів було, і потрібно було набрати у відро цієї глини і казати: «Піднімайте». Ви знаєте, що звідти, як будь-то би ти говориш, і там дуже гучно, але чи наверсі там чутно те, що ти гучно? Для тебе гучно, ти в обмеженому просторі знаходишся. І ти можеш казати, але чи тебе чують на версії? Не завжди. Можуть там, знаєте, десь клопоти якісь там чимсь іншим займаються ті люди, які мають витягнути це відро чи витягнути тебе звідти. А вони зайняті. І ти чуєш себе дуже сильно. Але чи там чутно зверху? З глибини. Кличу я до тебе, Господи. Ми можемо собі уявити, що земля – це так само. Це найнижче місце в Вселенній, в Всесвіті, де звідки ми можемо кликати до Господа. Знаєте, від землі ми можемо собі уявити, земля – це так, це те місце, це підніжжя ніг Божих. Так написано є. І ми можемо кликати звідти, із землі до Бога кликати. Може, ви пам'ятаєте, хто ще кликав з глибини?
Єремія був в ямі. Да, він, його кинули в грязь. В яму вкинули його. І він кликав до Господа. Я не знаю, чи кликав до Господа Йосип. Ну, ми так можемо думати, а що робити остається, правда? Вкинули в яму і вранці хочуть забити. Ти мусиш кликати до Господа. І ми розуміємо, що дійсно думки в цієї людині були про Бога, тому що де б не був би він, Бог був з ним. Так і написано, правда? Бог був з ним. І там в ямі, то Господь бачив його, коли його брати вкинули в яму. Даниїлу вже було пізно з тої лев'ячої ями молитися. Треба було кликати до Господа до тої ями. І він так і робив. І це його спасло. Це якраз спонукало Бога дати відповідь на його потребу, яку він мав. Він його спас. Коли він летів в цю яму, уже Господня рука була з ним і закрила ось тих левів від нього. Тому що він відкривав свої вікна напроти Єрусалиму, попри всі прикази царські, і він молився до свого Господа. Він кликав із глибини своєї душі, тому що настільки ці обставини, які були в нього, вони зажаті були. Він розумів, що це спеціально зроблені ці закони. Він усвідомлював про це. І з глибини душі своєї він кликав до Господа. І Бог там, в ямі лев'ячій, допоміг йому і дав поміч для нього. Яка яма в тебе була? А можливо, ти зараз в ямі знаходишся якийсь? Звідки потрібно до Господа кликати. Це образно. Я так розумію, що такий образ, поетичний образ, який написаний у цьому тексті Слова Божого, він говорить про молитву, яка людина сотворює. Можна просто молитися, як зазвичай. Можна молитися тому, що ми навчені молитися, як традиція. А можна молитися, тому що виникла велика потреба. В тебе є велика потреба. Ти є постійний в цій потребі. Ти наполегливий в цій потребі. Ти не відступний в цій потребі. Ти не забуваєш про це ніколи. Ну, як можна забути про зятя, правда? От Григорович, от як він може забути про свого зятя? Можливо, ви тільки на ранкових молитвах згадаєте про Віталія. Можливо, ще десь колись. А він не може забути про Віталія, тому що це його дитина, це його зять. Він в тяжкій хворобі, він в проблемі знаходиться. І тільки Бог може врятувати його. Люди роблять все, що можуть, а врятувати може тільки Бог. І ти в цій ямі знаходишся, і тобі потрібно кликати до Господа. Ти мусиш шукати лиця Божого. А в таку яму, якщо ти сьогодні не в ямі, завтра можна попасти в таку яму. Може десь знайтися. Так просто яму можна знайти. Хто їздив на машині? І хто шукав ями? Так просто. Мене один брат, я каже, в селі в нього, каже, одна яма, каже, сліпі навіть знають її. Каже, а я так вскочив, що аж мотор перекосився. Як? Каже, дощ попадав. І я, каже, заговорився і в'їхав в ту яму. І каже, аж кронштейн, каже, аж перекосило мотор, а так він сів. Найшов яму собі. А з ямою знайшов проблему. Треба ремонтувати це все. Можливо, ми думаємо, що так гладенько все в нашому житті, а завтра може бути яма для нашого життя. Нам потрібно знати, як кликати з глибини, з тої ями, з того місця, де так тісно, де якби тобі немає нічого і нема порятунку, ти мусиш кликати, щоб тобі хтось допоміг. І
Господи, почуй голос мій. Нехай слух твій. Повернеться до голосу мого благання. Коли ти, Господи, будеш пам'ятати несправедливості, то хто ж встоїть? Та в тебе помилування, щоб люди мали страх перед тобою. Я надіюсь на Господа. Душа моя надіється і вповаю на слова Його. Душа моя очікує Господа більше, ніж сторожа ранку, як сторожі світлого дня. Душа моя очікує Господа більше, ніж сторожа ранку, як сторожі світлого дня. Протилежно сторожам, які на сторожі стоять вночі, є люди, які люблять спати і вранці особливо люблять спати. Це різні почуття. Сторож чекає, щоб сонце зійшло, а той, хто любить вранці спати, думає, щоб воно довше там десь було, щоб воно не сходило. І хочуть обдурити, знаєте, Господа і сами себе, закривають вікні жалюзями, щоб сонце не зійшло. В кімнаті темно, можеш спати хоч до обіда, але сонце сходить, не дивлячись на твої бажання. Сторож чекає ранку. Сторож очікує того. І ось це уподібнюється людина, яка кличе до Бога у молитві і так хочеться. Ось ранок настане. Ось ранок. Скільки українцям казали, ось війна має закінчитися. Ось війна має закінчитися. Ось війна має закінчитися. Ми чекаємо цього, як сходу сонця, як ранку чекає сторожа, щоб закінчилася війна. Що ти чекаєш, щоб в твоєму житті, щоб вже закінчилося? Щоб тебе з тої ями хтось почув і достав тебе, якщо в тебе є така яма? З глибини. Не яма, а глибина, можливо. Яма – це маленька, можливо, глибина. Яма, я розумію, що це щось глибина, що це щось таке, може навіть, що ти не достав ще дна. Ще, можливо, в тій глибині знаходишся, я не знаю, чи ви ниряли, чи ви любите глибину на морі, чи десь на річці, чи ви любите глибину. Коли ти погружаєшся в глибину, коли ти ныряєш в глибину, мені це почуття неприємне. І в тій глибині залишатися незручно, тому що ти не можеш розрахувати, наскільки повітря в тебе хватить, наскільки твої сили хватить, твоїх ресурсів хватить побути там на глибині. Я пам'ятаю, покійний Єрсонович Олександр розказував, як Бог його спасав, коли він тонув. І він каже, відчуваю все, кінець, тону. І тільки міг кликнути з тої глибини, Господи, спаси. І каже, я не розумію, де взялася земля під моїми ногами. Хто її де там підставив? Це він розказував про те чудо, що відбувалося в його житті. З тої глибини Бог його спас і помилував. І дав поміч. Хай сьогодні ця молитва і в цей час вечірній, вона буде з глибини нашого серця. Будь-що, чи це твоє, чи чиєсь. Поклич до Господа з вірою, щоб Господь дав поміч. Петро, який спав там в глибині того льоху чи тої темниці, він знаходився там і спав, але зате за нього хтось кликав до Господа. Церква ревно молилася, і Господь з глибини тої темниці достав його, відкрив йому всі ворота, аж йому не вірилося. Він думав, що це сон, але коли він вийшов, він побачив, що він вільний. І прийшов до тих, хто молилися. Він знав, де вони молилися. Вони кликали з глибини того проблеми, яка була.
і Бог дав поміч для них. Душа моя очікує Господа більше, ніж сторожа ранку, як сторожа світлого дня. І Господь дав обітницю, Він спасе Ізраїля від всіх несправедливостей його. Бог сильний спасати.